Це бульвар Тараса Шевченка в Тернополі. Автомобіль марки Volkswagen Caddy припаркований на пішохідному переході. Зараз ми це фіксуємо на планшет фотографії і виписую повідомлення. І залишу його на лобовому стеклі. Якщо не прийде водій, то цей автомобіль зараз підлягає евакуації. Перед тим, як евакуювати автомобіль на арест-майданчик, його оглядає інспекторка патрульної поліції Марія Щурко. Щоб водій не мав претензії про те, що пошкодили його автомобіль під час евакування автомобіля. Є царапинки, також є пошкодження всюди лакофарбового покриття. Бачите, ось тут є. За 10 хвилин прийшов водій. Евакуацію автомобіля зупинили. Водію виписали штраф 510 гривень за порушення правил паркування. Коментувати ситуацію він відмовився. А це перехрестя вулиць Князя Острозького і бульвару Шевченка. За словами інспектора з паркування Богдана Мигдаля, тут паркуватися не можна. Через це виписують штраф водію автомобіля марки «Мерседес» та евакуйовують легківку. Дану наліпочку ми зараз поклеїмо на тротуар, щоб водій знав даного автомобіля, що автомобіль евакуйовано і понесено, по якому номеру звертатися. Евакуйовані автомобілі везуть на арешт-майданчик, що на Бережанській, 44Б. Він відкрився сьогодні, каже начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. За його словами, евакуація і місця на арешт-майданчику платні. До 2 тонн за послугу 720 гривень, незалежно від того, чи автомобіль було переміщено з центру, чи з Східного, чи з масиву Дружби. Від 2 до 3 тонн за послугу 840 гривень, більше 3 тонн за послугу 1080 гривень. Зберігання транспортного засобу на спеціальному майданчику стоянці. За першу 7 добу включно 144 гривні, за кожну наступну добу, починаючи з 8 доби, по 24 гривні за добу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.